Мала планета Україна. Виставку експериментального текстилю та кераміки презентували в Івано-Франківську Людмила та Сергій Шемілове. Крім цього, до проєкту батьків долучився і син Микита. Філософія Григорія Сковороди надихнула митців на створення проєкту, в якому поєднали кераміку, текстиль та текст. Адже, кажуть автори, це нагадує їм вчення філософа про три світи. Ці от уламочки, вони для мене і стали тим поштовхом, щоб перейти до вивчення творчості Сковороди. Для мене це найпотужніший народний філософ український. От, і як на мене, він час від часу повинен повертатися до його філософії. Тому що це цінності, які не минають. І тут поєдналися його сентенції, от, такі знакові. Пунктиром, які прослідковуються, от можна їх переносити, вони завжди є актуальні на теперішній час. Сковорода, він взагалі поєднував в собі і космос, і людину. Тобто його філософія складалася космос, людина, Бог. В кожній речі є Бог. Ну, це якось намагалися філософію якось передати. Другою частиною проєкту стала серія плакатів, яких автор продемонстрував всі аспекти російсько-української війни. Микита розповідає, «Руський мір – це лише війна, насильство та брехня». А українці лише зараз почали розуміти, що люди не є гвинтиками в державній системі, а кожен їх вчинок відіграє важливу роль. Всі соціальні потрясіння, які проходять, вони мають відзеркалення на внутрішньому світі, який ми створюємо для себе. Виходить взаємодія особистості держави. Тут зібрано якраз, скажімо, ті гуманітарні конвої, які проходили, і збільшення кількості обстрілів після цих гуманітарних конвоїв. Тому і виник такий образ «Троянський кінь миру», складений з фотоколажів російської гуманітарної допомоги, яка на ділі не завжди являє собою чисто гуманітарну допомогу, а просто постачання боєприпасів і зброї. Всі плакати розроблені на основі розслідувань міжнародної волонтерської спільноти, яка досліджує російську агресію в Україні. На них є спеціальні QR-коди, відсканувавши які, можна ознайомитися із текстом розслідування. Виставка перебуватиме в Івано-Франківську до 8 квітня.